10 лютого школярі Кременчука зіграли у другу гру брейн-квізу. У розумових баталіях зійшлися 30 команд, 120 учасників з різних навчальних закладів Кременчука. У нас другий етап заходу клубів дебатів у форматі брейн-квіз. Він реалізується в межах Центру життєстійкості місця сили, який впроваджується в Кременчуці ГО клуб Прибалок України та Кременчуцьким міським комітетом молодіжних організацій за підтримки Європейського Союзу. Квіз – це розумова гра. Вона орієнтована на те, щоб добре провести час, поспілкуватись з друзями, з колегами, можливо, з родиною, і відповідати на інтелектуальні питання, питання на різноманітніші, у різних форматах, є картинки, є відео, є аудіо, питання про все на світі. Сьогодні, оскільки ми граємо це для школярів, у нас дуже багато питань про Україну, про нашу самобутню культуру, про традиції. Крім того, хлопцям та дівчатам довелося шукати відповіді на запитання з історії, культури, мистецтва, молодіжної тематики. Аби молодь інтелектуально розвивалася та дізнавалася щось нове, організатори підготували 7 раундів по 10 цікавих запитань. Це такий, якби, вид спорту, якому всі більш-менш у схожих умовах, оскільки не всі можуть бути підковані у таких темах. Наприклад, мультфільми, ну, наприклад, деякі не дивляться їх чисто з якихось принципів. Або, наприклад, танці. Хтось не займається танцями, а, наприклад, там, географії. Тому ти всі плюс-мінус у равних умовах, і підібрати команду, заточену саме під цей конкурс, дуже складно, оскільки, ну, неможливо вгадати, які будуть питання. Волонтери молодіжного парламенту Кременчука спільно з партнерами Центру життєстійкості місце сили допомагали контролювати процес гри, здачі та перевірки відповідей команд. А учасникам подекуди було нелегко в розумовому бою. Це дуже гарна можливість, тому що в такі часи, як зараз, треба все ж таки якось розгружатися. Питання деякі складні, тому що не готувалися. Ось є стимул тепер дивитися українське. Так нам дуже подобається насправді. Ось, хотілося б побільше такого в нашому місті. Ну, взагалі, гра в команді, будь-яка гра мені подобається. Я думаю, кожному з наших учасників подобається грати в команді. Розумові ігри добре показують, в чому наші сильні і слабкі сторони. А щодо складності, я вважаю, що складність – це поняття відносне, і що для кожного щось складне, і дізнати щось нове було б цікаво кожному. Під час інтелектуального штурму тривали жваві обговорення, вирували емоції, деякі запитання навіть розчулили до сліз. Цей раунд, він такий дуже, знаєте, життєвий, бо ці мультфільми, вони з дитинства, і це така, знаєте, ностальгія, бо дитинство вже, так скажемо, пройшло, от і тому аж сльози, знаєте, пішли. Розумникам та розумницям Кременчука доведеться зустрітися ще раз. І вже на третій грі брейн-квізу визначать, хто стане переможцем цієї інтелектуальної битви. Бажаємо успіху. Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.